На Одещині більше ніж на 10% зросли споживчі ціни за минулий рік. Для порівняння, за 2020 рік вони піднялися лише на 4,4%, а за 2019 – на 3,9%. Найбільших змін зазнали ціни на комунальні послуги та низку продуктів харчування. Так, за останні 12 місяців на 50% подорожчала соняшникова олія, на 17,7% підвищилися ціни на хліб. А зростання цін на солодощі, мед та інші кондитерські вироби – на 17,1%, пов'язане з значним подорожчанням цукру. Натомість спеціалісти зафіксували зниження цін на фрукти – приблизно на 10%. Щодо м'ясних продуктів, то приріст становив 11,7%. Молоко, сир і яйця стали дорожчими на 6,6%, тож у середньому продукти харчування на рік подорожчали на 13,2%.